В Запорізькій області продовжується створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Протягом 9 місяців поточного року їхня кількість збільшилася на 52, повідомляє Департамент житлово-комунального господарства і будівництва облдержадміністрації. А загалом в області вже створені 1395 ОСББ, до яких увійшли 1519 будинків із 7259, що нині існують. У цьому році на ремонти об'єднань були спрямовані майже 98 мільйонів гривень з місцевих бюджетів.